Українські військові здійснили успішну атаку на самохідні артилерійські установки МСТАС окупантів на території Донеччини. Напад на ворожі самохідні артилерійські установки був здійснений ФПВ-дронами «Камікадзе», які керувалися операторами з групи «Мюарамаса» 109-ї окремої бригади сил територіальної оборони. Артилерійські гаубиці калібру 152 мм були ідентифіковані у прифронтовій зоні поблизу Авдіївки. За відеоматеріалами невідомо, якими саме військовими комплектами були оснащені українські дрони «Камікадзе». Однак під удар потрапив і багатоцільовий легкий гусеничний броньований тягач МТЛБ, який пересувався по території, тимчасово окупованій ворогом. Такі тягачі, як МТЛБ, часто використовуються російськими силами як бронетранспортери для перевезення військового персоналу та вантажів. Раніше, в березні, оператори ФПВ-дронів 109-ї окремої бригади сил територіальної оборони здійснили атаку на самохідну гаубицю 2С-19 МСТАС на напрямку Авдіївки. Вони використовували ударні безпілотні літальні апарати з кумулятивними бойовими частинами, які запускалися з реактивної гранати ПГ-7. Згідно з даними ресурсу «Ознт.Орекс», з початку російської агресії принаймні 137 2С-19 МСТАС було знищено, а 35 захоплено. Крім того, відомо про втрату близько 19 новіших версій 2С-33 МСТА СМ-2, із них 17 було знищено, а 17 захоплено. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!